Грядет обсакання, друзі. У цьому відео ми розберемо звичайну басячку з району, яка може з'їздити по зубах за гнилі базари у бік рівних пациків. Ганя Подоляк. Базюківна, яка веде ютуб канал, де в основному тримазу за пасанів різних мастей, починаючи від опущених півників, які місце на дальнику, як Стерненко, і закінчуються місцевою басотою по мастях козли, які тягнуть мазу за хату та оприділяють петухів на парашу. Також іноді обсикає різних підруснявих скотів. Взагалі, Меланія – одна із найнудніших твіттерських гоїв мегагойської ери, абсолютно нікчема, яка нічого не вміє, людина, яка вважає, що демократія – остання стадія фашизму, не приховує той факт, що вона фармить гранти, одним словом, кавуна їдов на гниль, які варто розбити їбало. Хата визначила Меланію на безкоштовну парашу історії. До побачення!